Склад збережено, настрій бойовий. В Ужгороді стартував чемпіонат Закарпаття з баскетболу. Дякуючи ЗСУ і дякуючи Богу, нам вдалося зберегти майже повністю минулорічний склад учасників. Єдине, що Сваляв відмовилась, але приєднався новий колектив з Ужгорода. За нагороди змагається майже 10 колективів. На першому етапі вони суперничатимуть кожен із кожним. Вийшли 7 ужгородських команд Мукачево і Новинораді. Граємо, система така, що ми граємо по колу, в одне коло, далі чвертьфінали, вже будемо вирішити чи до 2 перемог, чи до 1 перемоги вже по ходу чемпіонату. Ну і далі фінал 4, вже в травні буде фінал 4, де півфінали, 2 півфінали і за третє, за фінал розіграємо нагороди. Серед учасників різноманітні колективи. Зокрема, беруть участь 2 ужгородські команди, вихованців комунального закладу, дитячо-юнацька спортивна школа Закарпатської обласної ради. Команда цього року, в принципі, хороша. Думаю, сьогодні можу поборотися навіть в четвірці, якщо постараємося. В принципі, тренувалися, може щось получиться цього року. Є й новий аматорський колектив. Він також прагне успішно дебютувати. Гравці не те, щоб старі, це просто вуличні гравці міста Ужгорода, які просто зібралися і вирішили спробувати свої сили на чемпіонаті області. Великих професіоналів у нас немає. Чому така назва? Ну, бо якби хлопці літають, всі легкі на підйом, тому стараємося бігти, летіти, чим швидше, чим краще. І саме представники першої команди ДЮШ та закарпатських яструбів зійшлися в стартовому поєдинку чемпіонату. Тактично підкована Юнь успішно протистояла досвідченому колективу. І все ж Карпатян Гал переміг в одне очко – 93-92. Відбулися ще 3 поєдинки. БК Ужгород здолав UBBL 106-61. БК Ужгород 40+, переміг Тису 95-59. І Ужбаскет поступився Мукачеву 70-79.